партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, мої дорогі, на каналі ТВ4. 18 серпня 1859 року француз Жан Бонден перейшов по канату через Ніагарський водоспад, тримаючи на своїх плечах іншого акробата. А чи здивує нас тернопільська погода сьогодні, дізнаємося від тернополян. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 18 серпня по області буде хмарно, без опадів. Вітер слабкий. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень від 25 до 30 градусів, вище нуля. 18 серпня по місту буде хмарно, без опадів. Вітер слабкий. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень від 27 до 20 градусів, вище нуля. 18 серпня шановується святий Євстигній. У цей день давнину їли цибулю з хлібом та сіллю, запиваючи квасом, і тому були здоровими. У цей день спостерігали погоду на грудень. Який Євстигній, такий і грудень, казали у народі. До зими ще далеко, а літо залишилось лише 13 днів. Проте не сумуйте, адже з вами тернопільська погода і я її ведуча Сніжана Палащенко. До зустрічі! Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.